Необхідний пакет документів для реєстрації кандидати від партії «Конкретних справ» подали ще 30 вересня. За їхніми словами, отримали про це довідку, підписану головою обласного тервиборчкому. Проте перед самим засіданням комісії деякі папери загадково зникли. Серед документів зникла копія рішення з'їзду партії про участь місцевих організацій у виборах 25 жовтня. Ця копія мала за законом бути завірена підписом голови партії і печаткою партії. Така копія 30 числа була в документах. І коли подавались документи, крім копії, був оригінал цього рішення, з якого член комісії зняв просту ксерокопію і додав до документів. У результаті комісія відмовилася реєструвати партію конкретних справ, а остання звернулася до суду. Пізніше, вже виконуючи рішення суду, члени обласного тержвиборчкому розглянули документи зазначеної партії повторно, але знову відмовили їй у реєстрації. Вони принесли нам, членам комісії, показали оригінал рішення, на що було вказано, що нам потрібна копія рішення, а не оригінал. Вони зняли ксерокопію, додали до документів і не завірили її. У конфлікті є і третя сторона – партія, яка має майже ідентичну назву «За конкретні справи». Її представники навіть подавали апеляційну скаргу на рішення суду першої інстанції щодо повторного розгляду документів партії конкретних справ. Адже вважають, що остання – це так званий політичний клон. Коли створюється політичний клон, насправді наше законодавство не передбачає жодне покарання за створення політичного клону. Що стосується цього клона? Насправді тільки в одному окрузі, де проходить особисто Герега, вони і висунули своїх кандидатів в Хмельницькій області. Прикро, що сьогодні політична сила, яку очолює прем'єр-міністр України, дозволяє собі займатися такими маніпуляціями. Так, вони мають юридичне право створити якусь партію, але ми розуміємо, ми всі досвідчені люди, так, що це зроблено просто, аби ввести людей в оману. Всі звинувачення члени партії конкретних справ відкидають, а ще стверджують, їхня політична сила була створена задовго до цьогорічних виборів. Політична партія конкретних справ зареєстрована в лютому 2013 року. В 2015 році відбувалася перереєстрація політичної партії з огляду на зміни статутних норм і організаційну структуру. А колишні члени Народного фронту нині присутні і у списках інших партій, котрі беруть участь у місцевих виборах, наголосив Анатолій Дроздик. Анна Михайловська, Віктор Кривий, Михайло Гавров для інформаційного випуску.